Подарунок презентував харків'янам одеський гурт «Duke Time». Світові хіти по-новому зазвучали у їх виконанні. «Duke Time» не боїться сміливих творчих експериментів, співає виключно акапела і полонить серця своїх глядачів максимальною відвертістю на сцені, одеським гумором і незабутніми голосами, які додають відомим пісням особливого звучання. Fammi volare via, brilla di allegria, ora svegliati, voglio dirtelo, anche se già lo sai, quello che ti dirò, я тебя люблю, я жить без тебя не могу. Зібравшись разом у затишній атмосфері парк-готелю, вокалісти «Duke Time» згадують студентські роки. Адже гурт народився у стінах одного із одеських педагогічних училищ. Хлопці настільки любили співати, що використовували кожну хвилинку вільну від навчання, щоб поімпровізувати. Це все ми проживали в місті, і всі бутові моменти, і гулянки, і все це. Тобто, а потім переросло. Ось дома на квартирі, в будинку. Ні, ну ми жили в коридорах, просились там где-то в кабінетах. Нам було проще даже где-то пойти порепетировать, чем пойти на какую-то пару. Да. Честно так признаемся. Вернее, как-то оно потом наши педагоги этого, ну, как бы увидели. Ну, в принципе, мы в училище на последнем курсе это, наверное, они заметили это и уже начали как-то к нам, да, более-менее лояльно. До Харкова із концертом «Duke Time» приїхав уже вдруге. Як справжні одесити, хлопці люблять не лише співати, але й жартувати. Якщо вживу не прийшли, услышали, увидели, то принц – це вже наш зритель. Тобто наша проблема – це затащити чоловіка в зал. Ну, грубо говоря, затащити не силою, ну, іменно, щоб він десь увидів, як каким-то образом попав на наш концерт. И принцы потом они уже постоянно ходят, то есть наши, да, зрители. В прошлый раз мы были в Харькове, нас не побили, это уже победа уже. Зала театру Шевченка зустріла одеських артистів усмішками та щедрими оплесками глядачів. Шанувальники гурту – це поціновувачі живої музики, красивого голосу, який здатен передати усі відтінки емоцій та харизматичних співаків, яким для ефектного шоу достатньо власного таланту. Когда мы выходим на сцену, в принципе, как для меня, я думаю, что для многих из наших ребят, это основная задача, наверное, перед нами, это вот создать хорошую атмосферу и хорошее настроение в зале. Зритель именно, он не воспринимает аккорды, сложно это или несложно написано, звучит легко или... А вот они воспринимают настроение, вот какое состояние у них будет вот во время концерта. Вот. Поэтому это, наверное, основная задача. Вот, суміть создати хорошу атмосферу. Хоча гурту «Duke Time» уже 10 років, відчувається, що він і досі перебуває у творчому пошуку. Солісти імпровізують, випробовують нові пісні і фішки, які додають звучанню новизни, але не псують ефекту, який чекають від виступів любителі акапела. Так, нещодавно до секстету «Duke Time» приєднався 7-й учасник – бітбоксер. Харківська публіка зустріла «Duke Time» тепло. Протягом концерту не скупилася на оплески і навіть охоче підспівувала. Я подпевала, но, конечно, мне очень понравилось, что ребята поют на украинском языке. У нас чудова мова. Я не очень хорошо говорю, но мне очень нравится ее слышать. Мне хотелось бы, чтобы они больше пели на украинском языке. Все класс вообще. Это бомба. Всем советую еще раз сходить. Голоса. Бигбостеры вообще вот такие. Получила потрясающее впечатление от их голосов, от живого звука, от их манеры исполнения, от
той музыки, которую они исполняли, потому что это наборы и классики, и ретро, и любимых песен. То есть, ну, потрясающе просто. В следующий раз я просто приведу всех своих друзей сюда. Організатор концерту «Дюктайм» Ольга каже, запросила цей гурт до Харкова не випадково. Творчість цих співаків на ура сприймають люди різних поколінь. Вони вражають своїм талантом і нікого не залишають байдужими. Для мене показательно було то, коли мій дитина, прошлий сольний концерт «Дюктайм» в Харкові, ему был один год, ребенок встал, и он просто аплодировал. Для меня это было очень показательно, это настолько было необычно, все зрители вокруг поворачивались. То есть ту эмоцию, которую они несут, добро, какой-то позитив, состояние романтики, ну это просто прекрасно. И я считаю, что именно за этим зритель приходит. Концерт.